В ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І сьогодні наш гість нашої студії Володимир Косюга, президент Асоціації «Дніпровський банківський союз». Володимире, я вас вітаю. Ну що ж, поговоримо про нашу українську економіку в умовах воєнного стану. Як ви можете наразі її охарактеризувати та чи варто лякатися та панікувати? Ну, по-перше, хочеться відмітити про те, що панікувати і лякатися ніколи не треба, тому що паніка – це є основний ворог для наших громадян, тому не треба панікувати в ніякому разі. По-друге, українська економіка показує дуже велику таку міць і можливість супротиву, тому що дивіться, вже 2 тижні війни, а нема ніякого економічного колапсу, тому що на те, що розраховували окупанти, бо платяться пенсії, платяться зарплати, працює банківська система, працює безготівкові розрахунок безготівковий, є видача готівкових коштів. Більше того, Україна виконала свої зобов'язання по виплаті купонного доходу по зовнішньоекономічним зобов'язанням. Тобто Україна на сьогодні знаходиться в такому, знаєте, стабільному стані, що дуже, дуже фантастично для держави, яка веде війну з загарбниками. Тому на сьогодні немає ніяких признаків того, що економіка на сьогодні не працює або лягла. Дійсно, ми втратили десь половину працюючої економіки, яка генерує ВВП, але, вибачте, це війна. Це війна, і ми не можемо на сьогодні там дозволити працювати ресторанам або якимось виробництвам, які не пов'язані з захистом. Тому на сьогодні так, Україна несе втрати економічні, фізичні, ми втрачаємо міста, але супротив, який показує українська економіка, це фантастика, це дійсно фантастика. А про гуманітарну кризу не може йти мова наразі. Її немає навіть на Західній Україні. Що вам про це відомо? Ну, дивіться, гуманітарна криза, вона тільки в тих містах, які знаходяться постійно під атаками окупантів, де розрушена інфраструктура, де неможливо навіть через гуманітарні коридори надати туди допомогу. Тому дійсно в тих містах, які знаходяться в оточенні, або в частичному оточенні, або знаходяться під щоденним загрозою ракетно-бомбового удару, там дійсно є кризові явища, тому що дійсно десь нема електрики, десь нема тепла, десь є проблема навіть з питною водою. Але загалом Україна на сьогодні функціонує. На більшості території є всі умови для проживання, тому що є вода, є газ, є світло, є підтримка мереж торгових. На сьогодні можна зайти в магазин і, ну, не знаю, спокійно собі на борщовий набір набрати продуктів. І це не веде до голоду, це не веде до якихось кризових ситуацій. Тому ми дуже там сильно стоїмо на своїх ногах і немає ніякої гуманітарної кризи. Чи вам відомо, наскільки масштабно нам допомагає світ в плані фінансової? Ну, дивіться, за 2 тижні, по даним Національного банку, нам надійшло близько 15 мільярдів доларів. Це зовнішня допомога, плюс на сьогодні навіть наші громадяни близько 12 мільярдів гривнів на допомогу армії зібрали. І допомога не перебувається, не скорочується, тому що на сьогодні вже ведеться розмови про те, що буде надано Міжнародним валютним фондом 1,4 мільярди доларів на підтримку економіки. Є кредитні лінії і, вибачаюсь, не кредитні лінії, а цільова допомога від Європейського банку. Є держави, які надають пряму допомогу, і вона десь теж близько 2-2,5 мільярдів доларів. Тому світ на сьогодні згрупувався, сконсолідувався, і Україна на сьогодні – це бренд світовий. І нас ніхто не збирається полишати наодинці з розгніваним чи розбушувавшимся ведмедем, який хоче відкусити частину України або залишити нас без держави.
Тобто, мені здається, вже навіть кошти нам допомагають уже на розбудову, так, на відбудову тих міст, які бомбардуються окупантами. Ну, дивіться, що стосується розрушеної інфраструктури і знищених будівель, знищених міст, то в нас навіть є депозит на відбудову цього, ті золотовалютні резерви, які були заморожені в світовому порядку від Російської Федерації, там близько 325 мільярдів доларів, то всі ці кошти підуть на відновлення України, на відбудову. Більше того, Борис Джонсон, це прем'єр-міністр Великобританії, сказав, що для України буде план Маршала такий, як було після Другої світової війни. І вся світова спільнота буде допомагати відбудовувати Україну. І це буде зовсім інша Україна. Це буде Україна побудована на останньому там слові світової економіки і світових вимог. І у нас будуть і дороги, у нас будуть і найкращі міста, у нас будуть найкращі навчальні заклади. І Україна буде найкращою країною у світі. Я б сказала, амінь. Володимире, а долар та євро, так, як вони відчувають? Чи варто їх міняти, купляти, чи просто заспокоїтись? Дивіться, на сьогодні склалася цікава ситуація, коли офіційно банки не видають готівковий долар, але розраховуватися, скажімо, картками українських банків. На сьогодні зняли всі комісії за зняття готівкових коштів в банкоматах, навіть за кордоном. Можливо, і цей курс там на 3, 5, навіть 10 гривнів дешевше, ніж той курс, який на сьогодні можете побачити там в обмінних пунктах, які все ж таки працюють на сьогодні. На сьогодні в обмінних пунктах такий курс, який диктує вулиця. Ну, тобто ми дивимося, що там купівля 33-36, продаж 41-44, і мені дуже цікаво, хто ті люди, які купують по 44 долар і на що вони його купують. Готівковий долар на сьогодні внутрі країни він не потрібен. А якщо ви виїжджаєте за кордон, то ну досить легко взяти гривню, яка у вас є в Україні, покласти на свою картку і зняти її там. Це вигідніше. Так, бо курс, от на вчора курс, який був по міжнародним платіжним системам, він був близько 29-35, 29-55. Це, звідки 40 тоді? Це панічна ситуація, коли населення вважає, що краще мати готівковий долар у кармані, тому що не зрозуміло, що далі відбудеться. Ну, вибачте, якщо ви готові втрачати близько там 7-8 гривнів на доларі, коли ви купуєте долар по 44, а продавати його будете по 33, ну, то це ваша ситуація. Обмінні пункти, вони не підкріпляються з банків і Національним банком, вони працюють з оберту, з обігу, і тобто вони можуть продати вам тільки ті долари, які їм здали. Це може продовжуватися достатньо довго, тому що дійсно деякі наші громадяни втратили роботу, втратили джерело надходжень, і дійсно ті кошти, які вони вкладали якийсь певний період і там клали під матрас, вони на сьогодні будуть їх доставати і обмінювати на вулиці. Але ті, хто мають збереження в українських банках, у кого є на поточних рахунках гривня, або ті, у кого депозити закінчуються, банківська система виконує повністю свої зобов'язання, виплачує і проводить розрахунки в національній валюті. Тому я закликаю не робити з цього паніки, не робити спроб там набратися дорогого долару або євро. А якщо все ж таки хтось з ваших рідних або ви евакуюєтеся за кордон, то там, будь ласка, ніяких проблем для того, щоб зняти або готівку, або розраховуватися нашими картками, немає. Як ви гадаєте, а гривні варто тримати готівкою або ж на банківській картці? Дивіться, гривня готівкою – це, крім того, що дає додаткове навантаження на банківську систему і на обігові кошти України, це є ще система ризиків.
Тобто в тих містах, які були тимчасово окуповані, захвачені, російська армія мародерствує, вони заходять до магазинів, вони підривають банкомати, тобто вони захвачують нашу валюту, гривню для того, щоб збагатитися. Ну, тобто є це мародери і це сволота, яка хоче поживитися за рахунок того, що вони отримали доступ до матеріальних якихось благ. Якщо у вас кошти у безготівковому вигляді, то навіть якщо ви втратили картку свою, ви можете зв'язатися з кол-центром або перевипустити в електронному вигляді її і розраховувати через смартфон, або через працююче відділення банків, які ще є, працюють офлайн, отримати іншу картку і ви не втратите свої кошти. А якщо ви весь час знімаєте готівкові кошти, то банкам необхідно поповнювати банкомати, і це додаткова нагрузка на інкасаторські системи банків. Інкасатори повинні їздити, і подекуди вони повинні це робити з ризиком для життя, тому що деякі дороги між містами контролюють окупанти. Я вважаю, що треба тут проявити громадянську обізнаність і не використовувати, чи максимально скоротити використання готівкових коштів і максимально розраховуватися безготівковими коштами. Як мені відомо, всі банки працюють в звичайному режимі. Ну, більш-менш там, може, деякі відділення позакривалися, але, наприклад, в Дніпрі всі відділення працюють. Чи відомо вам, може, про якийсь банк, який взагалі зачинився, і чи можуть так вони зробити? Ні, на сьогодні по максимальному банківська система надає послуги, відділення працюють. Дійсно, деякі продукти, пов'язані з кредитуванням, вони призупинені, але всі інші, що стосується перерахування, що стосується виплати пенсії, яких соціальних платежів, вони всі відбуваються. Більше того, на тих територіях, на яких на сьогодні неможливо отримати послугу одного з банків, є можливість, і на сьогодні Національний банк надав таку можливість, щоб отримати її через інший банк. Тобто, якщо у вас кошти знаходяться, наприклад, там в Приватбанку, але відділення закрито, розбомбили або закрите, ви можете провести операцію через Ощадбанк, так само, як через Приватбанк, і ніяких додаткових комісій ви не сплатите. Тому банківська система теж консолідується, теж дає можливість отримувати послуги в найближчому відділенні, і така ситуація, вона дасть ще більший, скажімо так, можливість більшу отримувати банківський сервіс без додаткових ризиків. Пане Володимир, тепер поговоримо про так найнеобхідніші продукти – хліб, молоко. Якщо говорити про торгівельну мережу, не розповсюджені, що, наприклад, на тебе, то там ціни, ну, здається, майже не підвищилися. Що не скажеш, наприклад, про магазинчики в селах, ну, і інші магазини, так, особливо в селах. Що з цим робити? Чи має, наприклад, військова адміністрація обласна накладати мораторій на підвищення цін? От, наприклад, от вчора мені мої родичі з села 30 кілометрів від Дніпропетровської області скидають фотографію гречка по 78 гривень. Як з цим боротися? Бо це от трохи таке мародерство на мінімалках, на містах, мені здається. Так, я вважаю, що в ситуації і воєнному стану необхідно вводити якісь обмеження на підняття цін, тому що дійсно це схоже на мародерство. Зрозуміло, чому в маленьких магазинах, тим паче у сільській місцевості, така ситуація, бо там запасів недосталь. Вони ж, в принципі, працювали як спекулянти, вони купували на оптових базах, завозили і продавали по місту, де вони знаходяться. І на сьогодні такої можливості майже нема. Тому вони, зрозуміло, працюючи як попит і пропозиція, є великий попит, тобто ми можемо піднімати ціну. Таке ж саме відбувається і на ринку нерухомості. На сьогодні, незважаючи на те, що великим, скажімо,
зусилля волонтерів покладено на те, щоб біженців розміщувати безкоштовно. Деякі, скажімо, власники нерухомості здають за космічні гроші. Ну, тут вчора була дискусія, що трикімнатна квартира 60 тисяч на місяць, а на два дня 15. Це в Дніпрі? Це в Дніпрі, так. Боже мій, ви так не робіть, ви що, це ж ганьба. Так, це теж є мародерство, тому така ситуація, я вважаю, повинна контролюватися військовою адміністрацією, і якщо таке буде, факти такі будуть відомі, треба приймати рішення вплоть до експропріації нерухомості, тому що ну, це безлюдяна, тому що люди постраждали, вони втратили все, вони вийшли з-під обстрілу, а з них вимагають космічні кошти навіть для мирного часу. От. Тому це недопустимо, неприпустимо, і так само це з продуктами. Люди, які на сьогодні залишилися в ситуації, коли в них нема коштів, а з них вимагають там 2-3 ціни за ту ж гречку, або цукор, або там олії, яка зараз чомусь зникла. У нас під боком свій олійновий завод з запасами, а олії нема. Тобто контролювати ціни на основні продукти військова адміністрація може, повинна і буде. Ну, тобто, на це сподіваємося, інакше буде людський самосуд, так би мовити. Ну, дивіться, дай Боже, щоб у нас там громадяни, які дійсно, скажімо, віддані справі захисту України, вони це контролювали без кровавочки. Ну, бачите, у нас навіть випади мародерства дійсно фізично присутні, але вони штучні, разові, і це вони караються, ну, дуже жорстко, я вважаю. Ну, тобто мародерство це один із самих поганих признаків військового часу, і воно повинно контролюватися і припинятися. Володимире, ну давайте наостанок скажу російською, позлорадствуємо, так? Трошки, як економіка нашого ворогу, наших, на превеликий жаль, сусідів? Ну, дивіться, у нас є така риторика, що Росія вже палає і що вони завтра підуть їсти там бересту і лабуду. Вибачте, економіка Росії, вона дуже велика, вона в 10 разів більше, ніж економіка України. І всі ці санкції, які на сьогодні були введені, вони дійсно дуже жорсткі, дуже неприємні, але вони працюють у середньосрочному та довгосрочному періоді. На сьогодні запасів внутрішніх в Росії вистачить, щоб там жити і їсти, і пити від пуза ще там на 2-3 місяці. Більше того, в них економіка працює. В них не взриваються міста, в них не розбиті дороги, в них не захвачені атомні станції, тому їх економіка дійсно закривається, замикається, у них не буде поставок комплектуючих, з ними перестали працювати великі мережі світові, але це вони відчують через деякий час. А на сьогодні казати, що вони вже почали їсти там друг друга, це невірно. Дійсно, ми бачимо, які там черги до банкоматів. У нас таких черг немає, не було. І люди там трохи панікують. Але це вони панікують, тому що вони привикли до... Бо так, Макдональдс закрив. Жирної їжі. Ну, Макдональдс, там, Луї Вітон, там, Прадо, бачите, це ситуація, яка каже, що в них якість життя знизиться, але вона не знизиться до того, що вони почнуть там збирати разом кошти з трьох сімей на купівлю пачки гречки. Ага. От, тому я, скажімо так, це дуже добре, що нас підтримує світова спільнота, що дійсно вони отримують по зубах, але це відбудеться пізніше. Що в цьому гарного? В тому, що Європа, вона, ну, і світ, він дуже енергний. Його дуже важко розкачати. Тому що, ви бачите, з 2014 року вони тільки заспокоєність проявляли, що ой, ну, щось там відбувається. Але якщо вже на сьогодні вони прийняли ситуацію, коли вони починають блокувати закупівлю енергоносіїв, що вони припиняють роботу з Росією, це вже надовго.
Вони вводяться дуже довго, але відмінятися вони не будуть за тиждень, чи за два, чи за три. На сьогодні та ситуація, яка могла відбутися в Україні, як планувалося, що це буде як в Криму, вони захватять органи управління, проведуть референдум і присоединять Україну до Росії, воно не відбулося. І світ побачив, що Україна – це дійсно така бойова одиниця, яка в змозі протистояти третій армії в світі. І вже далі вже буде тільки гірше для Росії. А ми повинні витримати цю навалу, ми повинні захистити себе, захистити сім'ї. І ми побачимо, як над Кремлем замайорить український жовто-блакитний стяг. Сподіваємося. Володимире, російський рубль, а ваш прогноз, яким буде наступним найближчим часом, і чому не відкривають біржу? Колись російський письменник Салтыков-Щедрин сказав, що це не страшно, що за рубль дають полтинник в Європі. Хуже буде, коли за рубль будуть давати в морду. Вибачте, це класика. Це класика, і найближчим часом ми можемо побачити і 200 рублів за долар, і 250, і 300. Тому і не відкривається біржа, тому що вони розуміють, що на сьогодні проти рубля навіть самі росіяни, російські брокери поставили в шорт, тобто на падіння його, і вони на цьому хочуть заробляти. На сьогодні призупинені поставки готівкового долара і євро в Росію. Тобто вони будуть на сьогодні вивозити ці кошти, а завозити не будуть. Це буде дефіцит. На сьогодні вже ми маємо два курси в Росії, і різниця між ними вже зростає все більше і більше. Для того, щоб зупинити спекуляцію, Центробанк Росії ввів спочатку 30% комісію за купівлю, зараз знизився до 12%. Але це все як мертві припарки, не буде в них долара, не буде в них євро, тому і не буде в них курсу. Я вангую, що деякий час вони просто відмовляться від курсу долару і скажуть, для нас долар не існує, і може ось вам юань. І чи будуть там, в бересті, в лаптях міряти. Буде 1 рубль, 2 лаптя. Як гадаєте, Путін вже не найбагатіша людина світу? Я не знаю, в чому у нього активи, а питання не в тому, багатіша чи ні він людина, а чи має він доступ до цих ресурсів. А по-друге, він стара хвора людина. Йому вже його сотні мільярдів доларів ні до чого. Не знадобляться. Якщо він сидить у бункері і не бачить світу білого, і навіть квіти дарить віртуальним стюардесам, це вже не життя. Тому, якщо він навіть залишається найбагатшим людиною в світі, то що? От якщо найбагатша людина в світі Маск... Найненависнішою для всього світу також. Так, якщо найбагатша людина Маск, то Маск живе. Він дихає, він зустрічається. Підтримує Україну. Так, що так. І дивіться, на сьогодні Україну підтримують всі лідери, всі. На сьогодні Україна стала брендом світовим. На сьогодні бути українцем – це популярно. Це красиво, це вигідно буде. А я так дивлюся навіть в клубхаусі, по кімнатам заходжу, де там рашковане, маю в виду росіяни. Владислав, це не до тебе. Росіяни там роздумують про те, чим це закінчиться, як там буде дуже погано чи зовсім погано. А вони ще... Там кажуть, я хочу в Барселону поїхати, там у липні чи у серпні. Ой. А йому питають, кажуть, ви тільки вивчите трохи хоча б англійську мову, тому що зараз в Барселоні вже за російську мову не пускають в ресторан. Тобто в морду не б'ють, але дуже багато вже в Європі, і це бренд, не пускати до обслуговування росіян, і вони дуже з цього, дуже підгорає, дуже від цього палає, але, що хотіли, то й маєте. Ми безмежно вдячні світові. Пане Володимире, можливо, у вас буде ще звернення до містян та українців наостанок? Так. Шановні співгромадяни, шановні співвітчизники,
Дійсно, Україна на сьогодні підверглася віроломній атаці від загарбників, і багато хто, тим більше у східній частині України, цього не чекав. Ми знаємо, що у нас багато знайомих, багато родичів, наших однокласників, наших там двоюродних, троюродних сестер, дядь, тьоть знаходяться в Росії, але на сьогодні вони не мають розуму, не мають розуміння того, що відбувається. Дуже маленький відсоток все ж таки проти війни, а більшість підтримує путінську пропаганду, і вони отруєні цією пропагандою. І на сьогодні телевізор перемагає холодильник, тому я вам скажу, що нема чого їх заліти. Вони отримують те, що вони заслуговують, а ми для цього повинні зробити все. Підтримайте друг друга, підтримайте нашу армію, бийте ворога, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам-окупантам. Я нагадую, що в наших гостях був Володимир Косюга, президент асоціації «Дніпровський банківський союз». Говорили про, так би мовити, економічну складову. Не панікуйте, не біжіть міняти по 44, по 40 долари. Вони вам поки що не потрібні. Підтримуйте, знову ж таки, рідних, дбайте про свою безпеку та допомагайте нашій армії. З вами була Анна Гробанчук. Дякую за увагу. Навзаємно.